Сьогодні через 80 років репресії на тимчасово окупованому півострові тривають. Комітет ООН визнав примусове нав'язування російського громадянства жителям Криму порушенням прав людини. Про це повідомив повноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, РФ порушує і міжнародне право, адже це утиск цивільного населення на окупованих територіях. Більше про права людини на півострові і про кримінальні справи проти кримських татар розпитаємо у Дениса Чистякова, заступника постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Денисе, говорячи про геноцид кримських татар у 1944 році, звісно, напрошуються паралелі з сьогоденням. Самі кримські татари говорять зараз про таку тиху депортацію або ж про гібридну депортацію. В чому вона полягає? І чи відомі вам нові факти репресій в окупованому Криму? Слід відзначити, що Російська Федерація після окупації Криму у 2014 році вживає всіх кроків з стерття будь-якої ідентичності на Кримському півострові, в тому числі корінного народу кримських татар. Вони створювали всі умови для того, щоб люди не могли проявити свою національну ідентичність. Зокрема, перший цивільний загиблий, який був після окупації, це Решат Аметов, який вийшов просто на одиночний пікет. Він зник, а потім його тіло було знайдено за містом. І це також був такий знак від боку Російської Федерації, щоб вони не чинили спротив. Але цього не сталося, тому вони в подальшому почали забороняти кримсько-татарське телебачення, закрили кримсько-татарські телеканали, радіо. Крім того, було заборонено в'їзд лідерам кримських татар на територію Кримського півострову, а також заборонено діяльність самого Меджлісу на території Російської Федерації та на території тимчасово окупованого Криму. Також після повномасштабного вторгнення вони активно почали, після початку незаконної мобілізації, активно почали поширювати повістки серед місцевих мешканців саме в місцях опалення проживання кримських татар, що також спричинило нову хвилю залишення території тимчасово окупованого Криму, оскільки кримські татари не хотіли приймати участь з боку Російської Федерації. На сьогоднішній день ми маємо понад 220 політичних в'язнів на території тимчасово окупованого Криму, з яких понад 130 є представниками саме кримсько-татарського народу. А які звинувачення найчастіше висувають проти кримських татар в окупованому Криму? Ну, є дві такі основні категорії, за якими вони звинувачують. Це створення та участь у терористичних організаціях, оскільки Росія ще спочатку Російської Федерації, вона створювала імідж навколо мусульман, що вони є терористами. І цю теорію вони для своїх громадян продовжили поширювати на території тимчасово окупованого Криму. І тому більшість справ порушувалася саме за участь представників кримсько-татарського народу, нібито в терористичних організаціях або їх створення. Після повномасштабного вторгнення також почалась нова хвиля порушення кримінальних справ. Це за участь у незаконних військових формуваннях. Це пов'язано з тим, що у 15-му році був громадський контроль на адміністративній межі, до якому приймали участь кримські татари. І тому зараз вони, після захоплення частини лівобережної Херсонської області, там також проживає велика частина кримсько-татарської громади. І щоб її якось контролювати, серед її активних учасників вони їх почали притягати саме до вказаної статті. При цьому це є недоведені факти. Просто через те, що вони проживали в Генічеському районі, вони створювали такий імідж, що вони є учасниками цих рухів спротиву у 2015 році. Тобто це сфальсифіковані такі от звинувачення, і довести, як ми бачимо в суді, кримські татари не можуть свою правоту, тому що, як ми бачимо, їм дають ув'язнення і на 15, 16 і на 25 років. Правильно? Ну, тут слід відзначити, що так, є така практика серед російських судів, що з метою залякування також вони дають максимальні терміни позбавлення волі. Крім того, навіть міжнародні організації Ради Європи на початку цього року і Європейський Союз деяких із так званих суддів, які виносили такі вироки, внесли в санкційні списки, що вказує про те, що світ також розуміє, це те, що твориться, це є беззаконням. Крім того, після повномасштабного вторгнення почали масово позбавляти адвокатських ліцензій адвокатів, які захищали саме, у тому числі, більшість кримських татар. Тобто, і вони позбавляють навіть права на захист, тобто, хоч мінімальний, саме кримсько-татарську громаду на території тимчасово окупованого Криму. А скільки людей були вимушені залишити свої домівки після 2014 року? Наскільки загострилася ситуація після повномасштабного вторгнення?
Ну, слід відзначити, за інформацією, точна інформація, скільки людей залишило територію тимчасово окупованого Криму, наразі немає. Але за інформацією Меджлісу, після 2014-го є інформація, що до 100 тисяч кримських татар були змушені залишити територію тимчасово окупованого Криму. Новою хвилею залишення також було незаконна мобілізація, яка відбулася у вересні 2022 року. І також за інформацією лідера Меджлісу Рефата Чубарова, вказана кількість сягає до 10 тисяч саме представників кримсько-татарської громади. Скажіть, будь ласка, які дії міжнародних організацій щодо захисту прав кримських татар? Ну, слід відзначити, що, на жаль, на даний час Україна і міжнародні організації не мають доступу навіть для моніторингу за ситуацією і станом дотримання прав людини на тимчасово окупованого Криму. Україна разом з міжнародними організаціями і іноземними країнами активно вживає кроки щодо можливості обміну політичних в'язнів. Це створюються різні формати. Якщо всіх на всіх не вдається, то хоча б люди, які є похилого віку або які загострюються хвороби, оскільки там і люди втрачають здоров'я, є вже інваліди. Але і навіть на ці формати Російська Федерація не йде і створюються певні складності. Разом з тим, всі міжнародні платформи підтримують Україну щодо ситуації в Криму і захисту прав кримських татар. Також представники кримсько-татарської громади мають можливість виступати на окремі панелі в Організації Об'єднаних Націй. Вони там також поширюють інформацію про порушення прав людини. Під час цих подій трагічних, цієї 80-ї річниці, Верховна Рада звернулася до парламентів міжнародних, і вони також підтримали Україну в цьому і кримських татар щодо невизнання визнання депортації, а також визнання порушення прав людини. Крім того, є заява Міністерства закордонних справ і звернення до іноземних країн. Пане Денисе, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Денис Чистяков, заступник постійного представника президента України Автономної Республіки Крим.